Друге пленарне засідання Виноградівської міської ради розпочали із пропозиції міського голови Степана Бочкая про створення кодексу із депутатської етики. Етична поведінка депутатів – це необхідний чинник справжньої демократизації політичного життя не тільки країни в цілому, а й окремо взятої громади, зокрема. Становище депутата вирізняється не тільки широкими можливостями для впливу на формування суспільної ситуації, але і надзвичайною мірою відповідальності. Зрештою, саме Комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики було доручено розробити кодекс депутата Виноградівської міської ради. Після цього міські обранці перейшли до порядку денного. На їхній розгляд було винесено кілька рішень стосовно вступу міської ради у права засновництва ряду комунальних закладів. Дискусії викликали рішення, які стосувалися закладів освіти і медичних установ. У нас є певні побоювання, що ті чи інші передачі прав засновника до Виноградівської міської ради зможуть спричинити негативний фінансовий наслідок для платників податків, а саме мешканців територіальної громади, які проживають в межах даної громади і щорічно сплачують податки. А саме, мова йде щодо виділення 8 мільйонів гривень на послуги по енергоносіям для Виноградівської районної лікарні. На рахунок 8 мільйонів, що прозвучало, тож було доведено на комісії, що всі інші ОТГ, які будуть надавати, отримувати послуги від цих вищевказаних комунальних, вони будуть по договору сплачувати ті енергоносії. На рахунок особових справ, що ви говорите, так само. Тобто є процедура передачі тих особових карток, то не треба закріплювати рішенням сесії депутата, да, міської ради. Тобто я вважаю, що ці доводи, які прозвучали, вони зараз не є для того, щоб ми не прийняли дане рішення. Питання фінансування навчальних закладів та центру обслуговування закладів освіти чи не найбільше зацікавили депутатів. Керівнику фінансового управління районної державної адміністрації на вимогу обласної державної адміністрації передані розрахунки по всіх чотирьох ОТГ. І Королево, і Петрово, і Вилок. Те, що стосується утримання по заробітних платах, по технічному персоналу і по педагогічних працівниках. Те, що стосується капітальних податків і балансової вартості будівель по завершенні або по втручанні в неї, так само воно може бути виведено тільки на кінці бюджетного періоду. Постановлено сьогодні це не може бути виведено. Воно може бути виведено до, на кінець січня вже буде кінцевий формат, як вибудовується ці. Зрештою, після довгих обговорень та суперечок рішення прийнято. І 19 за. Значить, рішення прийнято. Друге пленарне засідання першої сесії Ужгородської міської ради восьмого скликання стартувало із символічної передачі Віфлеємського вогню закарпатськими пластунами, який буде горіти аж до водохреща. Далі присутні 38 із 39 депутатів перейшли до справи. На порядку денному майже 80 питань. Головне з них – прийняття бюджету на 2021 рік. Загальний бюджет – це 1 411 000 000. Це дохідна і видаткова частина. Бюджет розвитку десь біля 115 мільйонів гривень. Біля 800 мільйонів – це захищені статті, це на освітні проблеми, це зарплата, харчування, комунальні послуги. І також там є на медицину, на соціальний захист, на утримання апарату міської ради, на всю життєдіяльність нашого міста. У бюджет закладено також і будівництво нового перинатального центру на території обласної клінічної лікарні імені Новака. Почали із технічного питання – спільного використання земельної ділянки, що підтримали депутати. Також затвердили низку програм соціально-економічного розвитку Ужгорода та земельний блок питань, із десяток з яких депутатів відправили на доопрацювання. Одразу 10 детальних планів різних територій, які на винесення земельної комісії, наприклад, надались буквально в день засідання земельної комісії, тому було прийнято рішення відправити їх на довив. Аби ознайомитись і врахувати там думку ужгородців, можливо, є якісь моменти. Відправлені вони на довивчення. Крім того, були відправлені на довивчення деякі об'єкти, які мали йти на викуп, в зв'язку з тим, що довго були в оренді. Ініціювали депутати вирішити на наступному засіданні долю Ужгородської дитячої залізниці, оскільки вона досі у підвішеному стані, на завершення затвердження проєкту оплати праці міського голови, згідно з яким місячний оклад Богдана Андрієва приблизно 15 тисяч гривень, а разом з надбавками, доплатами, преміями щомісяця отримуватиме зарплату з міського бюджету у розмірі понад 40 тисяч гривень.
Цього тижня відбулося і перше засідання другої позачергової сесії Тячівської міської ради. На сесії депутати затвердили графік особистого прийому громадян, створили адмінкомісію при виконавчому комітеті та уповноважили посадовців на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Також доповнили перелік послуг, які надаватиме ЦНАП. У Тячівській громаді створили низку комунальних закладів та затвердили їх структури. Зокрема, з нового року громадам передали повноваження у сфері соціального захисту. Районний територіальний центр з 1 січня будуть ліквідовувати, тому що представники інших громад відмовилися співфінансувати. У нас виникла необхідність утворити власний центр надання соціальних послуг. Для осіб, сімей, які належать до вразливих груп населення, перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. У структурі центру зі 120 працівників залишили 18, а так званий денний стаціонар скоротили повністю. Відтепер скористатись послугами центру зможуть лише ті, хто справді потребує сторонньої допомоги. Для цього потрібно подати заяву до ЦНАПу або сільського комітету та отримати висновок медиків. Дотепер, щоб ми розуміли, я правду буду казати, бо воно так було. Набирали собі 10 осіб, йшли, їм відкривали одиницю. Тепер ми хочемо зробити повний аналіз, що є, кому надають. І зробити так, як пише закон. Заява, комісія пишуть, що да, ця особа потребує. Попередній аналіз показав, що там є люди, які не відповідають цьому. Ішлося і про функціонування у громаді дитячо-юнацької спортивної школи. Чисельності пропонується 18 осіб. Сюди входить адміністративно-господарський персонал 2 чоловіка. Це директор і бухгалтер, який буде відповідно виконувати функції фахівця з публічних закупівель для забезпечення діяльності закладу. І друга частина – це тренерський склад у складі 16 чоловік. Громада прийняла у підпорядкування Тячівську дитячу школу мистецтв. На зміну колишньому районному будинку культури створили культурно-мистецький центр Тячівської міської ради. Із 76 працівників у новоствореному закладі залишили 27. Це є будинок культури села Руське Поле та клуб села Тячівки, а також бібліотечну систему, яка, значить, до якої відноситься доросла дитяча бібліотека міста Тячів, бібліотеки села Руське Поле, села Лази та села Округли. Тервін налічує 27 штатних одиниць. Це є у нас тут і господарський персонал, і бібліотечна система, і творчий персонал, і адміністративний персонал. Створили і освітні заклади, центр позашкільної роботи та міжшкільний комбінат. Депутати вирішили, освітньо-технічна установа працюватиме до кінця навчального року, відтак її подальшу долю переглянуть. Серед іншого, депутати прийняли зміни до бюджету на 2020 рік, розглянули містобудівні та земельні питання. У Чинадіївській ОТГ близько години очікування, проте сесія Чинадіївської територіальної селищної громади так і не розпочалася. Причина – відсутність кворуму. Нема кворуму, сесія не відбудеться. На засідання не з'явилися депутати від партії «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», «Батьківщина». Депутати, які блокують роботу, категорично проти всіх пакетних голосувань, проти бюджетних коштів, роздуття непотрібного штату. Вони кажуть, хочуть вивчати усі рішення відповідально та чесно. Крізь призму жителів громади приймати відповідальні рішення і вимагають відповідного ставлення до себе. Ми готові голосувати за бюджет. Ми не хочемо, щоб спекулювали цим питанням, що буцімто ми не хочемо дати людям можливість отримати зарплати, позавершувати свої роботи, тобто тим людям, котрі працювали в сільрадах, які зараз входять у ОТГ. Ми просили голову, щоб це питання винесли віддільно, і ми за нього всі прийдемо і проголосуємо, як і обіцяли. Ми готові за цей бюджет прийти, проголосувати виключно за питання бюджету. Всі інші питання ми вважаємо, що потрібно обговорювати з громадськістю, а не приймати одноосібні якісь рішення. У мене в руках знаходиться бюджет. Ми сьогодні планували прийняти бюджет. Ми пообіцяли людям, що ми прийдемо і проголосуємо, і він насправді є важливий, і ми готові його прийняти. Але, на жаль, так відбулося, що окремо від бюджету назначили ще різні питання, за які ми поки що не готові проголосувати. Ми людям пообіцяли проголосувати за бюджет, і ми просимо голову Чинадіївської ОТГ назначити окреме засідання, щоб ми могли спокійно прийти і прийняти бюджет. Блокування роботи – один з протестів на вимогу голови. Або буде, як каже він, або ніяк. За словами депутатів, імовірно, голова Чинадіївської територіальної громади так і не зрозумів, на якій посаді працює. Впевнені, якщо він захоче працювати чесно, на користь громади, вони з легкістю йому допоможуть. Голова сільської ради об'єднаної Володимир Миколаївич не йде з нами на компроміс. Ставить питання, що він голова і він буде вирішувати всі питання особисто. Але ми ставимо питання, що у нас у державі парламентсько-президентська
держава, а не президентсько-парламентська. Робота не відбувається, тому що провладна більшість не прислуховується до наших вимог, не чують нас. Якщо вони хочуть працювати, то потрібно і нашу думку теж враховувати. За бюджет ми готові голосувати, щоб наша ОТГ розвивалася. І все було нормально, і порозуміння з людьми було нормально. 22 грудня відбулась і сесія Мукачівської міської ради. На розгляді більше 100 питань, які у ході засідання змінювалися. Стосувалися вони освіти, медицини, культури, найголовнішого фінансового документу, бюджету міста на наступний рік та комунального майна. З метою забезпечення належного утримання обслуговування систем каналізації пропонується прийняти каналізаційну насосну станцію по вулиці Монди Джелени міста Мукача балансовою вартістю 68 тисяч у власність Мукачівської міської територіальної громади. На програму підтримки водопровідного господарства передбачили майже 45 мільйонів гривень. На програми розвитку туристичної галузі – майже 2 мільйони. На освіту – майже 590 мільйонів. Відтепер виділятимуть по 50 тисяч гривень учням, які наберуть 200 балів із ЗНО. Щодо самого бюджету, то доходи прогнозують у сумі 1 мільярд 99 мільйонів. З них податки, збори та інші доходи загального фонду – 751,8 мільйонів гривень, що на 11% або майже на 70 мільйонів більше від очікуваних показників 2020 року. Говорили на сесії і про приєднані села. А це Барбово, Завидово, Залужжя, Форнош, Макарєво, Ключарки, Пістрялово. Там вже першого місяця наступного року освітяни ризикують залишитися без зарплат. Відповідно, під загрозою буде навчальний процес. До слова, районна рада не може передати на баланс міста освітні заклади через блокування роботи. На засіданні, як вихід із ситуації і для стабільної роботи садочків та шкіл у новоприєднаних селах пропонувалося створити нові освітні заклади – гімназії та садочки. Тим часом, як нам стало відомо, перейменування шкіл на гімназії має одну мету – провладні міські чиновники прагнуть зробити по-новому призначення на керівні посади освітніх закладів, щоб уникнути судових рішень, якщо хтось добровільно не напише заяву з тої чи іншої керівної посади. Створюємо Барбівську гімназію перших-других ступенів, бо вона була загальноосвітня школа перших-других ступенів, Залужанський ліцей перших-третіх ступенів, Форнівську гімназію перших-других ступенів, Макарівський ліцей перших-третіх ступенів, Завидівську гімназію перших-других ступенів. На галузь освіти виділять 589 мільйонів у наступному році, на інфраструктуру та благоустрій – 117 мільйонів. Найменше фінансування – спорт та фізичне виховання – 10,5 мільйона гривень. Бюджет не малий, тобто він складає в межах 1 мільярд 100 мільйонів гривень, і власних надходжень – понад 720 мільйонів. Це показники, які, в принципі, мали би бути виконані на протязі слідуючого року. Є різні економічні важелі, які мали би вплинути на виконання цього бюджету. У Берегові відбулось третє пленарне засідання першої сесії. На порядок денний депутати винесли 5 питань. Із самого початку засідання між депутатами виникли непорозуміння. Не обійшлося без жвавої дискусії, зокрема, зачепили питання закладів освіти та охорони здоров'я. У порядку денному пише погодження передачі амбулаторії загальної практики сімейної медицини в комунальну власність Берегівського району, Берегівської об'єднаної територіальної громади Берегівського району Закарпатського. Тобто берегівське майно населених пунктів ми передаємо в Берегівську ОТГ, а то, що Виноградівська районна рада передала у Виноградівську ОТГ, ми зараз будемо відміняти. Добре, це хорошо. І тепер депутати, які тут присутні, і в цій частині залу, і тут, в більшості це люди, які проживають в Виноградівському районі. Цікаво просто, як будуть дивитися в очі своїм виборцям, які будуть голосувати зараз, скасувати це рішення, бо тут усі Виноградів, дивлюся вам очі, тут усі. І ви, в тому числі, Михайло Петрович, зараз будете голосувати за це рішення. Зайдемо питання, будемо обговорювати. Засідання Берегівської районної ради вже вкотре проводиться із порушенням законів про місцеве самоврядування та про доступ до публічної інформації, зазначив Віталій Любка. Зараз депутати проголосували за включення в порядок денний рішень і будуть приймати по них рішень, не маючи навіть на руках самих проєктів. Вони також відсутні і на сайті Берегівської районної ради, але голова районної ради вважає, що це все правильно, що можна так діяти. Зі слів депутата, незрозуміло, чому майно Виноградівської ОТГ хочуть передати на баланс Берегівської районної ради. Також є незрозуміла позиція
депутатів Бернівської районної ради від Виноградівщини, які фактично сьогодні відміняють рішення Виноградівської районної ради, яким було передано майновий комплекс і майно Виноградівської ОТГ і закріплено за ними. Фактично сьогодні голосами депутатів з Виноградівщини це майно хочуть відібрати від Виноградівської ОТГ і передати Бергівській районній раді, але, я ж кажу, всі ці рішення приймаються з порушенням регламенту, закону про доступ до публічної інформації та про місцеве самоврядування. Також під час засідання депутати обрали заступника голови Бергівської районної ради. Ним став екс-голова Виноградівської РДА Михайло Кочіш. За 2 місяці після виборів у селищі Вилок відбулася найрезультативніша сесія за підсумком минулих. На порядку денному депутати розглянули 11 питань, вкотре не обійшлося без непорозумінь. 4 з питань були зняті депутатами певних фракцій. Зокрема, суперечки стосувалися питань затверджень на певні посади. Одне з питань, де стосується призначення заступників голови селищної ради, голів комісій, старост, зокрема, це ні одне питання не проходить без конфліктів, без непорозумінь. І, на жаль, коли виноситься на сесію, тоді не приймається рішення. Причини такої поведінки Василя Гій вважає амбіції представників окремих партій, зокрема «Слуги народу» та КМКС. Додає, що вкрай вражений їх некомпетентністю. Є частина депутатів, які перший раз знаходяться в радах. Є депутати, які вже попередньо були депутатами різних рівнів, їх навіть не можу порозуміти. Знаючи регламент, знаючи, що воно таке, за чим вони призвані були, делеговані сюди народом, таке враження складається, що вони не суспільні інтереси переслідують, а свої особисті. Призначення знайомих, родичів, інших, мотивуючи це політичними доцільністю. На жаль, потерпають суспільні інтереси. Решту питань прийняли все ж одноголосно.